Привіт усім! Новорічні та різдвяні свята за плечима. Вітаю всіх із настанням 2019-го. Але час потроху повертатися до звичної буденності. У середу 9 січня погода обіцяє міцні морози. Термометри Дніпра зафіксують від 14 до 9 градусів нижче нуля. Світанок і сутінки принесуть обложковий сніг та хмари. А от обідня пора порадує сонячними проясненнями. Однак тоді ж на місто зійде щільний туман. Видимість на дорогах обмежиться 1 кілометр. На щастя, вітер у середу не потурбує вулиць. Його найбільша швидкість – 3 метри на секунду. Напрямок – південно-східний. Атмосферний тиск також залишиться комфортним, а от вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Марганцю та Нікополю 9 січня опади не загрожують, хоча на перше місто чекає ранковий туман. Температура в обох регіонах коливатиметься від 14 морозу вночі до 10 з мінусом у день. Південно-східний вітер протягом дня буде спокійним, але надвечір трохи розгуляється. Його пориви сягнуть 7 метрів на секунду. Така швидкість вітру і на заході області. В Кривому Розі та Жовтих Водах буде хмарно, але без опадів. Затемна тамтешні термометри зафіксують 18 градусів нижче нуля. Засвітле повітря прогріється до мінус 9 за Цельсієм. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград натомість матимуть від 14 до 10 морозу. Вітер в усіх трьох містах майже непомітний, але на городян чекають тумани, які скоротять видимість до 1 кілометра. Більше того, в Павлограді з Новомосковськом сніжитиме від ранку до 15-ї години. Атмосферний тиск по всій Дніпропетровщині триматиметься у межах норми, чого не скажеш про вологість повітря, яка вже багато днів лишається підвищеною. На цьому прогноз погоди добігає кінця. Звичайно, морози нещадні до наших носиків та щічок. Чоботи провалюються в глибокі замети, а блакить та сонце надовго поховані під ковдрою хмар і туманів. Але визирніть у вікно. Зима цього року таки неймовірна. Натхнення вам і душевного тепла. Побачимось уже завтра, як завжди, на 9 каналі.